Вітаємо, це програма «Автоакадемія», наша традиційна рубрика, яка має назву «Автозагадка». Сьогодні в нашій програмі людина, з якою прокидається вся наша країна зранку. Ведучий програми «Хеппі ранок» на радіо Хіт ФМ Леонід Сінкевич. Привіт тобі. Привіт. Справа в тому, що Леонід з'явився в нашій програмі не просто так. У нас був тривожний дзвінок з міграційної служби. Ось, і ми дізналися про те, що паспорт, виданий Російською Федерацією на ім'я Леонід Сінкевич, закінчився його строк дії 4.04.2010 року. Я вже поміняв, я можу показати. Це значить, що Леонід в нашій програмі просто намагається якось відпрацювати те, що він живе не за українським паспортом. Ти громадянин якої країни? Ну, у мене все дуже хитро. Я гражданин России, но у меня постоянное вид на жительство в Эстонии, поэтому по последним положениям Евросоюза я еще и долгосрочный житель Евросоюза, поэтому все нормально. Я здесь законно, я паспорт поменял. Welcome to Ukraine, Лень. Программа «Автоакадемия», рубрика «Автозагадка» — це значить, що ми закамуфлювали автомобільчик, і тобі зараз доведеться відгадувати. Можемо оглянути його зовні, подивися. Ось, можна трошки помацати. До речі, ось тут, бачиш, характерний звук, шильдик автомобільний. Вот это, в первую очередь, меня, конечно же, избило, но сразу же хочу сказать, что по цвету это не русская машина и даже не made in Ukraine, потому что у нас, по-моему, всего две цветовые гаммы. Это черный и белый. Черный и белый, ну, серый еще или бежевый. Купит тебе папа оранжевый Вольга, есть позор. Да, но жалко, что закрыли фонари. У меня есть, конечно, предположение. Трогать можно, да? Можно, можно. Помацать можно. Кілька підказок. Перше – це автомобіль-седан. Тут дволітровий двигун стоїть, об'єм, ну, 2 літри, зрозуміло, 150 кінських сил. Ось тут іде коробка-автомат. Він такий жорсткенький трошки автомобільчик, але, в принципі, я думаю, що скоріше підходить таким молодим, активним людям у великому місті. Женщинам, наверное, скоріше. Це ну, за кольором визначив. Ну і цвіт, ні, взагалі мені яркі цвіта подобаються, але на самом деле машина така, скоріше всього, небольшая. Ми-то люди больші, поэтому хотів би побольше пространства, хоча нужно присесть і посмотреть, сколько там внутрі. Слушна думка. Зараз Льоня сідає за кермо, ну а ми всі далі дивимося рубрику «Фрік-тест», який Сергій Волощенко тестує ще один транспортний засіб. Поїхали! А тепер наша улюблена рубрика «Фрік-тест». Ми продовжуємо шукати найкращий рецепт проведення вихідних днів і тестуємо абсолютно різнокаліберні транспортні засоби. Сьогодні ми будемо з'ясовувати квадроцикл. Це все-таки великий мотоцикл чи маленький позашляховик? А якщо ж дивитися на ціну, то це гарантовано швидше позашляховик, ніж квадроцикл, тому що коштує ось ця штука – 90 тисяч гривень. Цікаво, що він вміє за ці гроші. За ці гроші він повинен куховарити вдома, прибирати в квартирі, я не знаю, там, возити замість водія вас на роботу. Але теоретично він вміє тільки робити вас брудним, спітнілим, втомленим, наставить вам синців, але ви гарантовано все одно будете задоволені. А от з точки зору техніки, це вже швидше мотоцикл, тому що маємо одноциліндрове чотиритактне серце, 500 кубів робочого об'єму, проте є повний привод, є підвіска, хід якої 20 см, і кліренс, якому позаздрить будь-який позашляховик, тому що маємо 28 см. Поки я дві хвилинки перепочити, скажу, що цей транспорт важить 315 кілограмів. І реалізація тяги в нього просто фантастична. Стартує, наче ракета. Все завдяки тому, що маємо повний привод і ось такі шини з яскравим протектором. І єдине, чого треба боятися, це того, що у вас немає ніякого даху над головою, немає жодного каркасу. І треба боятися елементарних перекидань.
не варто забувати про техніку безпеки. Нудна, але необхідна річ. Використовуйте шолом, рукавички, ніколи не їздьте дорогами загального користування, ніколи не беріть трьох пасажирів, тобто мається на увазі ви і ще двоє, і не використовуйте транспортний засіб під впливом алкоголю і наркотичних речовин. Але я думаю, що ті, хто беруть участь у змаганнях на квадроциклах, їм не потрібен алкоголь. Вони і так ширяються адреналіном не гірше за інших. Але якщо ви думаєте, що ось це круто, ви помиляєтеся. Ось це круто! Крім того, що маємо 750 кубів, крім того, що ми маємо потужністю 64 кінських сили, ми маємо найголовніше, маємо каркас над головою, до того ж це вже майже автомобіль, дивіться. Маємо два крісла, маємо легкову посадку, маємо кермо. Ну, що ще треба для задоволення? Для двох своїх автомобільних журналів і двох автомобільних передач я тестую більше, ніж 60 авто на рік. Але такого задоволення, як за кермом цього транспорту, я вже не відчував давно. Це справжній спорткар зі справжньою реально високою ціною, бо машина коштує 190 тисяч гривень. Але, як і все класне в цьому житті, задоволення коштує дорого. Тому вам вирішувати, на що витратити ваші гроші, проте зараз я голосую за ось цю машинку. Що ж, прошу за кермо. А от це ви заклеїли теж спеціально, да? Просто ми заклеїли всі нецензурні слова, які вчора хтось написав на стоянці. Ось, через те отакий у нас камуфляж. Так, видно одразу поправляє під себе сидіння. Ось, отак от. Що, зручно, незручно? Так, все, хорошо. Чувствуется, что новое, понимаете? Ты знаешь, сидеть пока удобно. Но хотелось бы, конечно, знать, если бы мне дали проехать 1003 километров, я бы тебе сказал, удобно вообще в этих сиденьях или нет, но пока удобно. Так, ну что, я отдаю тебе ключик. Да, ну вот, наконец. Да. Та-да-да-дам-та-дам, вручаем ключик. Да, не первый раз уже ездила машина перемотанная. Так, что мне еще нужно сделать? Самое интересное, я вот не ездил на машинах вот с этим управлением, то есть это... Об'ясни мені. До речі, будемо сьогодні використовувати чи ні? Будемо використовувати, але це вже буде, коли ми з тобою хоча б спробуємо їздити на режимі драйв. Хорошо. Тепер електронік, задня нейтралка і просто драйв. А це спортивний режим. От після третього кола, я думаю, що можемо вімкнути вже спортивний режим. Хорошо. Я ще бачу тут, що... Гріє комплекцію. Гріє сидіння. Зараз, мені кажеться, сьогодні це буде в самий раз. Так, ну що, поїхали. Льоні Сінкевич сьогодні в програмі «Автоакадемія». Будьте з нами. Можемо сказати по дизайну всередині автомобіля. Це європейець, американець. Ні, ну, скоріше всього, это, ну, знаєш, сейчас наверняка очень сложно по дизайну определить європейець либо, ну, не американець, это я тебе могу сказать с полной уверенностью, потому что всё-таки американцы, ну, мне так кажется, делают для людей, для больших людей. И мне в чём-то даже нравятся их машины, если бы, конечно же, у нас бензин позволял ездить на движках с большим объёмом. Я, конечно, я лично ездил бы на большой машине, потому что, ну, там простор, все остальное. Здесь же, конечно, мне кажется, что в первую очередь очень все компактно для безопасности, наверное, это тоже хорошо, потому что, ну, поддержки такой своеобразный кокпит. Автопарк твой с какого автомобиля начался? Что было первое? У меня первый автомобиль был очень интересный. Это тоже было уже после 91 года. Эстония отделилась, и уже цены тогда немножечко упали. И у меня мама получила какую-то денежку от бабушки, они продали там дом, было 500 долларов, я поехал в Таллин и купил первый автомобиль. Это не была советская машина, это была машина
Ford Taunus. А чем она меня взяла? Она практически была сверстница. Сама машина там 70-х, начала 70-х выпуска. Но там было настолько комфортно сидеть, удобно внутри. Это был такого зеленого цвета крокодил, и с ним сразу же случилась история, когда мы возвращались домой, это 200 километров, уже практически на подъезде к дому пошел страшный ливень, у меня отвалился глушитель, он ровно по резонатору под нищим развалился, и что пришлось сделать? Мы с другом ехали, хорошо, сзади был трос, мы вот так перемотали его, и я вот как подарочный вариант с бантиком наверху, держа глушак в одной рукой, в окно открытое, мы вот так и приехали. А еще потом? Ну, потом машины были французы, немцы. На, честно говоря, на внедорожниках опыта нет, но надеюсь, что в скором времени поменяем старого маленького немецкого друга на что-то большое. Давай зараз спробуємо спортивний режим. Давай. Вот, у нас був дерденник. Можна на ходу переключитися? Да, можна зразу. Так, то есть я вот сюда сейчас, просто да? Налив, да. Ліворуч, оп. І все, і пелюстками перемикання в тебе бачиш, там є 1, 2, 3, 4. Так. На екрані світиться, і все, даун і ап, даун і ап. А от тепер інтересно, не відвлікайся. А, подожди, да, спочатку. Камуфляж уже зрывается. Ничего, мы не обращаем внимания. Это значит, когда нормальный мужик сидит за рулем, зачем этот камуфляж? Главное, вот педали, газа и тормоза. Значит, країна-виробник у нас поки що це схід. Я думаю, да. Потому что вот в такой комплектации, мне кажется, могут делать только люди с нормальным восточным прищуром. А, через це у нас такі дуже тоненькі всякі кнопочки, через те, що не так виглядається. Не широкий вход в компакт-диск, а так все как-то, да, с хитринкой. А, значит, компакт-диск теж вони придумали, виходить. Да, супер. Так, припарковуємося. Чекаємо на Сергія Волощенка, ще одного експерта програмі «Автоакадемія». Сьогодні у нас за кермом гарячий естонський парень Льоні Сінкевич, Хіт FM. Будьте з нами. Сережка, гляньте у нас в програмі, кого ми привезли. Привіт, Вовко, тренер. Привіт. Привіт. Льоні Сінкевич, ведучий програми «Хеппі ранок». Директор програми – це Сергій Волощенко, наш автомобільний експерт. Ну і, власне, автомобіль наш загадковий. Єдина річ, яка, мабуть, збила з пантелику – це ось цей набалдажничок. Да. Я спочатку хотів сказати, я сразу же сказав, що, скоріше всього, цей автомобіль предназначен для женського управління. Не жіночої статі. Да. Не жіночої статі машина не радує. В стіні є така виявка. Нет. А раніше, понимаєш, як определити, мужського пола машина или нет? Ти хватав за вихлопну трубу. Да. Да. Протестували автомобільчик. І? Ну, есть мысли. Після цього він став такого кольору, да, оце, як його протестували? Ні, після того він став такий, як камуфляж, зелений. Вот. Сережка, ми навіть не глушили двигун, можеш сідати за кермо, тестувати автомобільчик, він в твоєму розпорядженні. Сподіваюся, що ти не роздягнеш його до того, як ми знімемо цей кермо. Оце ти дарма сказав, точно. Давай, він трошки капає, бачу, знизу. Трошки там, капає? Таке. Так це все-таки якої статі? Я так не можу. Сережка, сподіваюся, що ти не будеш капати від нього. А я так розумію, що поки що ми шифруємося, не кажемо, що це за машина, тому почнемо з очевидних речей. Кількість кнопок в салоні цього автомобіля перевищує, не знаю, кількість кнопок на перших електрообчислюваних машинах, бо можна заплутатися, вони є скрізь. На одному кермі штук 20, напевно. Ще на кермі, бачите, у нас є такі зручні кнопки для перемикання передач. І так, як хочеш, можеш перемикати. Можна перейти в просто автоматичний режим. Спокійненько собі їхати. Але ця машина славиться тим, що вона вміє їздити. Вона вміє повертати, дуже класно тримає траєкторію. Ти відчуваєш справжнє задоволення, справжній кайф у віражі, бо це вивірена ходова, це дуже класна ходова. І тому, як на мене, вона не дуже то класно в'яжеться із автоматичною коробкою передач. А що ще можна сказати? Цю машину дуже полюбляють жінки. В нашій країні вона ледве не номер один в цьому сегменті. З точки зору жіночих симпатій, особливо ось в такому ніжно-блакитному кольорі, я думаю, вона буде йти на ура. І подивимося, що скаже наш гість. Чи відгадає він, чи не відгадає. Хоча, як на мене, тут важко. Важко не відгадати. Да есть.
Перший раз в автоакадемії Сергій Волошенко не їздив, а ходив під вітрилами. Просто парус, розумієш? Зірвав весь камуфляж щодо того, як ми розкамуфлювали цей автомобіль. Здається, в тих паспорті доведеться змінювати напис, де написано колір автомобіля. Такий блакитненький. Розовенький. Розовенький. Это уже у меня тогда пародирует. Как говорили, хорошая машина, только олени быстро устают. Так, ну що, настав момент істини. Будемо запитувати нашого гостя. Льоню, що це за автомобіль, марка і модель? Ну, а от Сережа не слышал, я хочу сказати, що у мене були підозрення, що здесь поработали ребята з прищуром. Все-таки я к востоку буду жити. Так, з прищуром. После того, как проехався, конечно, я думаю, що це японець. Та-да-да-дам-та-дам, розстрелять. И... Так, за Японія. Не японец, ні? Що корейці почали робити такі машини? І приз просто ми твій автомобільчик заберемо. Ну, але, знаєш, недалеко, не теж з прищуром, да? Ось, ну, да, да. Так, я думаю, що це не Toyota, 100%. Так. Фух, я вже... И, давайте я скажу, що це Mazda. Mazda. Мазда. Ну, третя! Вгадав. Насправді Мазда третя. Можемо подивитись, до речі, почнемо з нашого наступного. Да, покажи, що це таке. Я же говорив, з прищуром. А у нас є ще один сюрприз для вас, для тебе, Льоня, для тебе, Сережа. Так. Справа в тому, що зараз, так як ви хлопці, які гарячі і люблять поганять... Я взагалі кипіток. А ми бачили там в лісі, що не цей, не висох. От, зараз ми спробуємо між вами влаштувати невеличке змагання. У нас є автодром «Чайка», у нас є два гарячих, як кипяток, хлопці. Ось зараз перевіримо, хто з вас швидший. Машина застрахована? Застрахована. Все, тоді не питання. Да, тоді. Так, хто перший за кермо? Почнемо з гостя. 5, 4, 3, 2, 1, старт! Ну все, пішли пити каву. Так, 58, 59. Хвилина. О! Диви. Так, давайте на фініш, на фініш, на фініш, на фініш, на фініш. На фініш. Хвилина 48, 49, 49. Хвилина 50. Хвилина 51, хвилина 52, хвилина 53. Yes! Хвилина 53! Хвилина 53! 5, 4, 3, 2! Сережа! Поехали! Витекаю! Раз, два, три, чотири, старт! Так, засекли час. Пошли чайку поп'ємо. Можна і по бутербродіку, поки він приїде, так що це буде довго. Так, 20 секунд вже, 20 хвилин. 20 секунд. Як ти думаєш, як на естонця, він повільно їздить? Ну, він вже нарушає одразу в три. Швидкісний режим. У нього? Да. Ти, до речі, їздив, ти в спорті їздив чи просто динамік? Просто динамік. Просто динамік. Да. Ну, ми ж любимо продинамить. Так. Значить, хвилина 25. Хвилина 27. Где он потерялся? 40. Его занесло. Yes, я победил! Хвилина 50. Сережа! Ти хочеш сказати, що ти за хвилину 58 проїхав заднім ходом цю трасу? Ну, вокруг сіла. Майже. Молодець, молодча. Трошки не вийшло, ти ж бачиш, щось там в останньому повороті. Пішоходи були, бабусі з цими з візками, так що довелося постояти, трошки пропустити всіх. Потім там дідусь один на велику, він постійно їздить, вначається. А то він був? Я не знаю. Дідусь мене навіть обганяв. Дякуємо за масу позитиву, який подарував нам Леонід Сінкевич. Дякуємо за те, що ти був гостем програми «Автоакадемія», за те, що ти розгадав правильно автомобільчик, назвав всі його переваги. За те, що допоміг роздягнути його, знову ж таки. І за те, що показав, що ти можеш називатися справжнім гарячим естонським парнем. Ура! Дякуємо, дякуємо. Спасибо. Давай. Давай. Сережка, ти не знаєш, кордон далеко?
вже на близько. Я думаю, що ми зараз так до Прибалтики дійдемо. Я знаю, кому там телефонувати за те. В Естонію? Слухай, я паспорт дома забув. Так? Це погано. То що треба робити? Розвертатися і назад іти? Ну, цулимо назад 1500 кілометрів. Чому що ж тут? Випарлися? Подумаємо, що знімати в наступній автоакадемії, так? Точно! Наступної суботи в автоакадемії ще більше автомобільних пригод. Диві. Щасливо, Сережка, пішли гриби збирати. А! Ой, тут хтось живе. Привіт! О, точно, хтось живе, диви. А, там навіть видно, що він там так, живе. Так, сліди були.